Теж хочу почати свою доповідь з слів вдячності лабораторії дистанційного професійного навчання завідувачу Олександру Васильовичу і особисто Івану Івановичу Голубу, які допомагали нам вести цей вебінар і здійснювали таке технічне, методичне забезпечення. Стосовно напрямів, які обговорювалися питань під час вебінару, це науково-методичний супровід професійної підготовки майбутніх кваліфікованих робітників. Мова тут йшла про формування готовності педагогів, учнів закладів професійної, професійно-технічної освіти до проєктної діяльності, про застосування різноманітних інструментів, зокрема інформаційних технологій для супроводу і реалізації проєктних технологій. Також напрям методичні засади розроблення проєктних технологій у професійній підготовці майбутніх кваліфікованих робітників. Співробітниками нашої лабораторії в процесі розроблення цієї теми створено методику організації проєктної діяльності у закладах професійної, професійно-технічної освіти, методику розроблення проєктних технологій для професійної підготовки майбутніх кваліфікованих робітників і методику оцінювання результатів навчальної діяльності учнів закладів професійної, професійно-технічної освіти саме з проєктних технологій, з проєктного навчання. Також обговорювалися питання проєктних технологій, а саме дослідницьких, соціально орієнтованих, інформаційних. До того ж, обговорювалася саме і реалізація проєктної діяльності в інформаційно-освітньому середовищі закладів професійної, професійно-технічної освіти і питання методичні засади управління проєктною діяльністю учнів закладів професійної, професійно-технічної освіти. Треба сказати, що до вебінару долучилися і представники наших експериментальних майданчиків. Це і Сумська область, Роменське вище професійне училище, питання впровадження відкритого професійного навчання населення на модульно-компетентній основі. Це і навчально-науковий центр професійно-технічної освіти Національної академії педагогічних наук України з питанням формування, застосування проєктних технологій для формування професійної компетентності майбутніх кваліфікованих робітників автотранспортної галузі. І Кам'янський професійний ліцей Дніпропетровської області з проблемою формування енергоефективної компетентності у майбутніх кваліфікованих робітників автобудівельної галузі на основі проєктних технологій. Було дуже активне обговорення цих питань. Ми дуже гарно спілкувалися з колегами, в чаті було обговорення, ставилися питання, наводилися відповіді. Ну і в результаті роботи нашого вебінару ми випрацювали і пропонуємо рекомендації лабораторії технології професійного навчання. На загальнодержавному рівні доцільно розробляти та впроваджувати нормативно-правові документи, що дають можливість у закладах професійної, професійно-технічної освіти реалізовувати практико-орієнтоване навчання, мотивувати соціальних партнерів до участі в проєктній діяльності закладів професійної, професійно-технічної освіти. На регіональному рівні для департаментів освіти і науки обласних державних адміністрацій, навчально-науково-методичних центрів кабінетів професійно-технічної освіти України доцільно вийти з клопотанням до Міністерства освіти і науки України щодо запровадження тренінгових занять для педагогічних працівників системи професійної професійно-технічної освіти під час підвищення кваліфікації, зокрема з розроблення та застосування проєктних технологій у професійній підготовці майбутніх фахівців. На інституційному рівні для підвідомчих установ Національної академії педагогічних наук України і Інституту професійно-технічної освіти необхідно впроваджувати розроблений співробітниками лабораторії на формувальному етапі експерименту тренінг-курс проєктні технології у професійній освіті, здійснювати науково-методичний супровід розроблення та застосування проєктних технологій педагогічними працівниками закладів професійної освіти шляхом поширення серед них створених методик організації проєктної діяльності, розроблення проєктних технологій та оцінювання результатів проєктної діяльності учнів закладів професійної освіти. На рівні закладів професійно-технічної освіти доцільно застосовувати розроблені науковцями методики
А також саме з метою системного запровадження проєктного навчання у закладах, а також застосовувати інформаційні інструменти, IT-інструменти для реалізації саме проєктного навчання у закладах професійної та професійно-технічної освіти. До речі, саме вже розроблено кілька тренінгів нашими співробітниками саме із застосування інформаційних технологій під час запровадження проєктного навчання у закладах професійної та професійно-технічної освіти. Дуже дякую за увагу.